Вітаю, друзі! Сьогодні 25 травня 22-го року. Ось хочу похвастатись спіреєю. Це спірея Вангута, сорт Gold Fontain. От така чудова красунечка. З назви зрозуміло, що вона жовтолисна і росте ось такими фонтаном, можна сказати. Такі китиці в неї спадають. І це просто надзвичайна красунечка. Просто дивовижна. Дивіться, скільки цвіту на ній. Бувають іноді потрапляють отакі от зелененькі гілочки. Потім після цвітіння я їх видалю. Подивіться, одна гілочка. От. Як це гарно виглядає. Такими шариками. Листячко. Тут гілочка от трошки донизу нахилилась. Ой, аромат який. Дуже мені подобається і аромат, і цвітіння, і вона без цвіту виглядає надзвичайно гарно. Завдяки жовтому листячку вона така от має нарядний вигляд постійно. Так, зараз підійду з цієї ще сторони. Ой, красунечка, вона цвіте пізніше, ніж от у мене поруч спірея Грейфшейм. Вона от вже видно, що вона відцвіла. А ця спіреєчка тільки-тільки в самому цвіту. Шикарна. Шикарна, настільки важкі квіти, настільки їх багато, що дивіться, прямо от деякі гілочки прямо донизу. Тягне донизу. Але вона не розпадається. Цей... Ой, вибачаю, знову наблизила. Вона не розпадається. Стає таким гарним кущем, і гілочки йдуть, спадають донизу. Ось, подивіться, попри саму землю цвіт. Класно, скажіть. Прям дуже-дуже класно. Я буду її восени ділити. Пересаджувати мені треба її і буду ділити. Тому, можливо, щось буде і на продаж. Можливо, не обіцяю. Ось так. Спірея Вангута Gold Fontain.